Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Розраховане на 20 ліжок. Відділення паліативної медичної допомоги функціонує у Городоцькій багатопрофільній лікарні. Консультації з ментального здоров'я. Чому не варто соромитись звертатись за психологічною допомогою? Восьмигранники замість кубів. На алеї пам'яті у середмісті Хмельницького встановлюють нові конструкції із зображенням загиблих воїнів. 40 українців стали учасниками 77-ї акції «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. Це рідні військовополонених, безвісти зниклих і містяни, які прийшли задля їх підтримки, розповіла Суспільному координаторка акції Леся Стебло. Я чекаю нареченого, який разом з своїми побратимами тримали оборону у Маріуполі і вже 20-й місяць перебуває в російському полоні. Я чекаю свого чоловіка, який вже 10,5 місяців, як зник безвісти на Луганському напрямку. Я хочу довести своїм одноліткам, підліткам, те, що неважливо, чи є в тебе родичі полонені, чи є в тебе хтось з військових. Ми, українці, ми маємо один одного підтримувати. Для кожного з нас це має бути дуже важливо. Ми звертаємось до вас, шановні хмельничани, з проханням зробити одну фотографію з нашої акції, поставити хештег «Поверніть героїв з полону», і таким чином ви можете нам допомогти боротися за наших українських громадян. 60-річний Леонід Ратушняк каже, хворіє 10 років і з ускладненням потрапив до відділення паліативної медичної допомоги Городоцької лікарні у перший день його відкриття. В цій палаті вже третій тиждень. Условія, то, що треба, создали. У нього ампутована одна кінцівка, на другій кінцівці зараз на даний момент йде гангрена трьох пальців, які були видалені. Завідувач відділення Олександр Задорожній розповідає, хворий отримує необхідне медикаментозне лікування і знеболення. Він знаходиться в комфортних положенні порівняно, його проводять постійно перев'язки, функціональне ліжко відповідає йому потребам його. У відділенні надають спеціалізовану медичну допомогу, каже завідувач. Розраховане воно на 20 ліжок. Наразі у ньому перебуває 18 хворих. Згідно нових вимог НЗСУ, повинні бути паліативні відділення, де таким хворим стаціонарна медична паліативна допомога повинна була надаватися. В зв'язку з тим ми створили це відділення. Паліативне відділення у Городоцькій багатопрофільній лікарні відкрили 1 січня цього року, розповідає Олександр Задорожний. Тут, каже, допомагають полегшити симптоми і зменшити страждання хворим на невиліковні недуги. Сюди потрапляють хворі з важкими онкологічними захворюваннями, хронічними серцево-судинною недостатністю, наслідками перенесених інсультів, цирозами печінки, захворюваннями нирок, цукрового діабету, з відсутністю кінцівок. У нас є лікарі, які прийшли тематичне удосконалення, 4 чоловіка, які пройшли по паліативній медичній допомозі. Також працює з хворими психолог. Окремо облаштували у відділенні палату героя, каже Олександр Задорожний. Сюди потрапляють воїни, які були раніше демобілізовані, які були учасниками АТО, і учасники бойових дій. Тут важко хворі можуть бути з різними станами хронічними. Обладнали відділення за 1 мільйон гривень. Це кошти меценатів, каже їх представник Олександр Ширитюк. Були закуплені спеціальні функціональні ліжка, були закуплені системи протипролежнього, оскільки тут дуже багато лежачих хворих, а також все для того, щоб вони могли більш комфортно себе почувати. За словами Олександра Задорожного, перебування і лікування у паліативному відділенні для пацієнтів безоплатне, і вони тут можуть перебувати досить тривалий час. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Треба робити різні техніки для ментального здоров'я, для розслаблення, для відволікання від наших реалій. Сімейна лікарка Валентина Гисаль каже, на прийомі треба визначити емоційний стан пацієнта. Його нестабільність може бути причиною або наслідком хвороби. Можна коротенько, які це вправи? Дивіться, якщо ви бачите, відчуваєте, що може настати якась панічна атака, нервовий розлад, ви можете поробити вправи з глибоким диханням, вдихнути глибоко, затримати дихання на 4 секунди,
потім повільно видихнути і так ці вправи провести кілька разів. Валентина Гисаль, яка є директором Хмельницького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, говорить, 97% лікарів і 90% медсестер закладу, до якого входять 14 амбулаторій, навчені допомагати пацієнтам долати проблеми з ментальним здоров'ям. Багато закладів області ще в минулому році, так само як і ми, підписали пакет, який називається «Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». Ми підписали цей пакет в листопаді 2023 року. У центрі за 2 місяці таку допомогу надали 16 пацієнтам. Кількість звернень, зі слів директорки закладу, збільшується. Факт звернення і причина звернення – це є конфіденційна інформація. Сімейна лікарка Тетяна Щепінська розповіла, з травня 2022 року консультує пацієнтів щодо ментального здоров'я. Я натрапила на курси Меджгеп для сімейних лікарів по подоланню проблем психічному здоров'ю. Пройшла цей курс, я дуже була ним вражена і задоволена, тому що отримала набагато більше, ніж очікувала. Крім того, що я навчилася діагностувати найпоширеніші ментальні розлади, я також можу клінічно обстежувати, складати плани лікування, надавати підтримку та супровід своїм пацієнтам, а у разі потреби можна перенаправити до вузьких спеціалістів. Тетяна Щепінська каже, може сама надавати психологічну підтримку і допомогти в цьому іншим. У серпні минулого року вивчилася на тренера. Занять, каже Тетяна Щепінська, ще не організовувала, знаннями поки ділиться з колегами. Дуже важливо створити безпечне середовище в кабінеті і дати пацієнту змогу все сповісти, що він хоче, не перебиваючи його. Сімейна лікарка Валентина Гисаль говорить, у чому полягає допомога пацієнту з розладами ментального здоров'я. Головне не нашкодити. Головне людині пояснити, що навіть та панічна атака – це нормальна реакція на ненормальні обставини. Зі слів лікарки, аби допомогти пацієнту, важливо налагодити з ним контакт і викликати довіру. Аби там з вами підтримувати зв'язок, розповідайте, діліться зі мною, що вас турбує. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельничанин Юрій Занозовський каже, встановлення восьмигранників замість 4-гранних кубів із портретами загиблих військових на Алеї пам'яті – сьогоденна необхідність. Я вважаю, що це краще, як було 4, тому що куди поставити, потрібно вшанувати. Восьмигранники замість кубів із портретами загиблих військових тепер встановлюватимуть на Алеї пам'яті, що у середмісті Хмельницького, каже начальниця управління організаційної інформаційної роботи та контролю міськради Ірина Бачинська. За її словами, на кожній такій конструкції тепер розміщуватимуть банери із портретами 8 загиблих військових замість 4. Також банери доповнені QR-кодами. Якщо їх відсканувати, можна перейти на сайт Хмельницької міської ради, на сторінку з інформацією більш розлогою, ніж розміщено на кубах. 4 нових восьмигранники вже встановили у середмісті Хмельницького. Ще 3 у процесі роботи, розповідає Ірина Бачинська. Ми розглядаємо можливість того, аби привести алею пам'яті в загальну концепцію, поступово з часом замінити попередньо встановлені куби на восьмигранні конструкції. Наразі на алеї пам'яті на вулиці Проскурівській розміщено 330 банера з загиблими героями. Зі слів начальниці управління, коштів на виготовлення конструкцій із портретами загиблих героїв з міського бюджету не брали. Їх виготовляють за рахунок коштів небайдужих хмельничан. Каже, 2 роки тому, коли організовували встановлення кубів на Проскурівській, не думали, що вони залишаться надовго, а їхня кількість настільки зростатиме. Алея пам'яті, яка розміщена в центральній частині нашого міста, на вулиці Проскурівській, з'явилася напередодні повномасштабного вторгнення у 2022 році. Функціонувати ця алея мала буквально тиждень-два. Приурочена вона була Дню пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні. Нині планів про перенесення кубів з алеї пам'яті у інше місце, каже Ірина Бачинська, у міської ради немає. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.